Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9 і в цьому відео буде огляд куртки Atmos Warming Jacket від компанії 5.11 Tactical. Ось так ця куртка виглядає на мені. З боку. Ця куртка виготовляється з високоякісних синтетичних матеріалів. Назву та склад я напишу в описі до цього відео, а також їх можна буде прочитати на сайтах виробника або на сайтах продавця цієї куртки. Це матеріали 100% нейлон, утеплювач Primaloft. І ця куртка, вона дуже зручна і дуже легенька. Розмір XL цієї куртки, і вона важить 1 кг. І ось так вона на мені виглядає при рості 180 см і вазі 95 кг. Ця куртка виготовляється в двох кольорах: Ranger Green і в чорному кольорі. Почнемо з капюшона. Капюшон нез'ємний, ось отак він виглядає. Ось такий в нього пошив, три частини. Має декілька регулювань. Перше регулювання по периметру. Закрите обличчя, ось отут, утяжки шок-корда, і вони проходять через такі петельки, пришиті на куртці. Ось отак капюшон утягується. І ще одне регулювання на закритку. На затилку є стопер, через який протягнутий шок-корд, і також регулює капюшон. На верху коміра м'яка частинка завертається для того, щоб підборіддя не царапала блискавка. Блискавка компанії YKK тракторна з одним бігунком. Також поверх блискавки є штормовий клапан, який застібається на велкро, на липучку велкро. Такий же маленький клапан йде зсередини куртки під блискавкою. Така постановка клапанів є дуже вдала, тому що, по-перше, холодний вітер не продуває через блискавку, по-друге, при застібуванні блискавки цей клапан захищає і ви не застібуєте одяг, який знаходиться під курткою. Куртка зовні має тільки дві кишені. Вони внизу куртки і вони застібуються на блискавку. Блискавка номер 5 компанії YKK. З отакими хвостиками зі стрічки. Кишені ці доволі великі, вони ось отакі і глибокі. Якщо покласти сюди телефон або якусь річ, вони кишені трошки утоплені, то з цих кишень нічого не випадає. Зсередини кишені з одного боку нейлон, а з іншого боку зовнішнього велюр липучка, така м'яка тканина, вона з одного боку і може гріти, якщо в холодні руки сюди покласти, з іншого боку за цей велюр чіпляється велкро, частина крючки, і, наприклад, ви щось кинули, ну, наприклад, свої там перчатки, і які на застібку, на липучку застібуються, вони пристібнулись, і вони звідси самі по собі не випадуть. Дуже зручні кишені і до тіла дуже приємний такий на дотик. Ці кишені захищаються ось такою стрічкою. І на лівій кишені є ярличок з надписом 5.11. Зсередини куртка виглядає ось отак. Підкладка, верху петелька чіпляти на крючечок, розмір і компанія-виробник.
Також внизу є дві січаті кишені, з одної сторони і з іншої сторони. Кишені дуже великі, сюди можна покласти свої документи або EDC, але кишені ніяк не застібуються, тому треба бути уважним. Отак ці січаті кишені виглядають, якщо куртка на тобі, ти розтібаєш її, отак до них можна добратися. І внизу є дві утяжки шок-корда зі стоперами, які йдуть по низу, по канту куртки. Для того, щоб утягнути куртку, щоб знизу холодний вітер не задував. І мається ось такий ярлик. Завдяки цьому шок-корду можна куртку підігнути. Ось я зараз притягну. Можна зробити так, щоб вона була підвернута, закривала спину і холодне повітря не заходило вам до спини. Ось отак тоді куртка виглядає. Під пахами цієї куртки є блискавка з двома бігунками. Один бігунок в закритому положенні з однієї сторони, інший з іншими. І отак розтібується рукав з цієї сторони. Ось отак виглядає манжет куртки. Зовні немає ніякої резинки, але зсередини є манжет. Ось отак він виглядає. Який дуже щільно облягає руку і не дає холодному повітрю зайти в рукава. Він еластичний і дуже приємний на дотик. Який я можу дати відгук про цю куртку, поки я її ношу? Ношу я її невеликий час, і так сталося, що збільшить за температури від 0 до мінус 5 і при великій вологості. Під цю куртку я одягаю більше, ну, частіше перший шар термобілизни і другий шар термобілизни. І зверху ця куртка. Дуже зручно. В цій куртці дуже зручно рухатись, вона вільна, вона тебе не стягує, не стримує. І в ній, ну я хочу сказати, що ця куртка для якихось активних дій. Тобто, наприклад, десь рухатись, десь щось робити. От в цій куртці буде саме то. Потрапляв я під дощ. Каплі стикали по цій куртці, то я не намокував, не був мокрий. І ще хочу сказати, коли я потів, то я дуже швидко сох в цій куртці. Але я хочу сказати, що то треба бути правильно одягнути в перший, в другий шар термобілизни. І щоб дуже швидко сохнути в цій куртці. Тому мені ця куртка дуже сподобалась. Вона, я думаю, її можна буде носити і при більших морозах, але треба буде одягати щось флісове під неї. І ця куртка не для того, щоб в ній десь стояти. Ця сама куртка для якихось активних дій, або так в машину з машини і так далі. Ось такий мій відгук. Ось така куртка від компанії 5.11 сьогодні була в огляді. Дякую за увагу. До нових зустрічей.